Всім привіт! Дякую вам за ідею цього відео. Ідея дуже крута. Сьогодні ми будемо купувати косметику на 1000 гривень. Щоб ви розуміли, спочатку я така, 1000 гривень, що на неї купиш? А потім я порахувала, що це 25 євро. На 25 євро ми, певно, зберемо собі нормальну таку косметичку. В мене такий план. Тому я взяла подружку, 1000 гривень і вирушила в Єву. Ми прийшли в Євуньку і зараз ми будемо витрачати мої грошики, щоб вам було весело. У мене є список. Я не думаю, що ми все зможемо взяти з цього списку, якщо чесно. Тут в магазині всього дуже багато. У нас тут скидки. За знижкою. 9 гривень. Наша ціна. Слухайте, я знайшла скарб. Тут за майже 300 гривень все в одному. І рум'яна, і скульптор, і бронзер, і хайлайтери. Мені здається, це наш вибір. Нашли ось таку красиву палеточку. Дивіться, які прикольні відтінки. Але її нема в наявності. Забудьте цю палетку, врешті-решт взяли від Glambi, тому що вона дешевша. І в ній мені більше сподобалися рум'яни. Тут знаходимо витвори мистецтва. Swatch. А, так він прикольний. Ні. У нас є ще пункт хайлайтер. Хайлайтери в нас є тут за 39 гривень. Я перепрошую, де такі ціни взагалі? Я в шоці, люди, нафіга я купую Dior? Як зрозуміти тут? Gold. Ми вже ходимо тут. Я не знаю, скільки ми тут ходимо? Час точно. Ми вже дуже втомилися, але ми не можемо знайти. Боже, так а що ми? Голографік Евелін, ля. Боже, місце. Мій 2010. Нами прийнято стратегічне рішення піти в іншу Єву, і я поясню зараз чому. Я дуже хочу до дзеркала. Дуже хочу. Що я така витягнута? Дуже хочу ось цей блиск, але тут нема в наявності відтінка за знижками. Ми багаті. У нас залишилося скільки? 290 гривень. Якщо ви не знали, вона вже купила машину, але просто це не анонсувала ще. Бачите, витратили ми вже 710 гривень. І у нас залишився бюджет лише на блиск, за яким ми йдемо. Другий вусик. Живий, живий, все, пішли. О, це скарб. За 224 гривні. Ну, нормальний відтінок. Тест. Ой, красивий. Тож, хеллоу, в нас тут є пакетик з Єви. Маю два чека, тому що я пішла в дві різні Єви, шукала блиск. Перший чек на 710 гривень, другий чек рівно на 224 гривні. Разом це вийшло 934 гривні 87 копійок. Якщо ви чуєте шум, то це моя китя. Давайте подивимося, що я купила. Як ви вже зрозуміли, в мене був список. Моє завдання полягало в тому, щоб купити те, що буде допомагати фарбуватися кожен день, типу косметичка на кожен день за 1000 гривень. Тобто у людини є такий бюджет, і вона хоче, наприклад, купити собі косметичку, якою буду фарбуватися кожного дня. Ось це список того, що треба. Звісно, спойлер, я купила не все. Вони мені писали, що типу йди в Аврору. Я ніколи в Аврорі не була, але відчуваю, що коли в нас буде челендж, наприклад, купити косметичку на 300 гривень, а ви писали і таке. Ви мені там взагалі такі суми писали, що якщо чесно, не знаю, як взагалі таке можливо. То ми тоді туди завітаємо. Але поки що деякі засоби я купила більш якісні, на мій погляд. Зараз все розпакуємо і я змию свою косметику і буду робити цим всім макіяж. Я не купила праймер, проте я купила тональну основу. Вона найдорожча за все, що в нас є за сьогодні. Вона коштує 269 гривень. Просто знали б ви, як мене бісить цей скотч. Я зараз це покажу і буду його знімати. Далі в мене був пунктик щось для брів. Від LCF ось такий олівчик, знову весь перемотаний. Але це олівець, я гадаю, що він зі щіточкою. А, все заклеєно. Ну добре, так навіть краще, тому що його точно ніхто не тестив. Коштував він 69,90. Ціні для повік. Це взагалі така була тема. Я думала, що ж я візьму. Спочатку хотіла ось цю палетку від Ламель, але її не було в магазині. Тому я пішла шукати далі і я покажу зараз, яку палетку врешті-решт ми взяли. Дивіться, якого велетня я собі дозволила. Просто золото, голд. Я не з такої сім'ї, як друзі. Я із багатої. Так, Patricia Ledo. Я цей бренд бачила лише в оглядах, там, в Reels або TikTok. Я купила цю палетку, поясню зараз чому. Коштувала вона 149 гривень, і мені здається, в неї доволі така цікава палітра, хоча, ну, ці сатини, вони взагалі ні про що, якщо чесно, але я так, знаєте, розраховувала, що людина, яка, можливо, зацікавиться цим всім косметосом, вона, певно, не фарбується отак на кожен день, от цими рожевими. Скоріше за все, люди фарбуються там, на
роботу, там, в університет, я не знаю, куди ще люди фарбуються, в магазин, в бухгалтерію, я не знаю. Але чому я обрала саме для себе таку палетку, чому я збираюся нею користуватися, в мене в колекції не було оливкового кольору. Я в Reels побачила дуже прикольний макіяж, де дівчина робить оливковим макіяж очей. Тут є цей оливковий, він дуже красивий, і я подумала, я буду робити цей макіяж в Reels, тож підписуйтесь на Instagram, щоб не пропустити. Пудра, вода, рум'яна, земля, бронзер, вогонь, скульптуринг, повітря. Це все є в цій палетці. Наш самий улюблений гламбіт. Коштувала ця неймовірна краса 139 гривень. Моя подруга, з якою я знімала, сказала, що вона, коли була підлітком, користувалася таким хайлайтером. Я не втрималась. Тим паче він коштував скільки? 39,99. Якщо це буде класний хайлайтер рідкий, то це буде просто круто. Слухайте, я, якщо чесно, не викупаю, але я от читаю чек і не знаходжу тут цієї туші. Якщо мені її не порахували, то це хана, тому що ми вибили з бюджету. Я пам'ятаю, що ця туш в магазині коштувала 123 гривні. І, чесно кажучи, я вражена, що мені її не порахували. Сподіваюся, в продавця не буде проблем. Я одразу це якось не помітила, тому що я не подивилася просто в чек. Це туш від Maybelline. Я так користувалася, коли теж була підлітком, ходила до університету, вона мені дуже подобалася, я пам'ятаю. Для губ я взяла собі аж два засоби. Перший – це олівець для губ від Glambi, який коштував 39,90, і відтінок якого, якщо чесно, я не знаю який, тому що тестера не було, я просто побачила, що він там якийсь коричневенький, ну і взяла. І просто не втрималася. Я так давно мріяла спробувати ці блиски від Maybelline. Виглядає прикольно. Цей відтінок був на знижках 0,8, 0,08. Коштував він 224 гривні. Зазвичай вони дорожчі, там 300 гривень ніби коштують. Але я вирішила, що щось в косметичці повинно бути таким. Лухарі лайф. Отже, зараз відклею це все, покладу все в косметичку і покажу вам, яка косметичка в нас вийшла. І будемо робити макіяж. Прийшла швиденько змити макіяж. Сьогодні, до речі, в мене був, мені здається, прикольний мейк з цим олівцем від Ламель. Мої улюблені олівчики, я не знаю, постійно тепер роблю з ними макіяж. Буду змивати ось цією олійкою від Дюрексюкі. Сюрекел, сюрек... Ось це все, це така гальматня, скажу я вам. Просто півгодини тільки на те, що я розпаковувала оці всі штуки. Знаєте, моя концепція, що все поміститься в одну косметичку, не спрацювала. Через те, що цей гігантський шоколад Вілі Вонка, він просто велетенський і помістився би в якусь більш-менш велику косметичку, а в мене була лише ця маленька від Sephora, але в будь-якому разі ось так виглядає це все. Мені здається, дуже класна була б косметичка для якогось початківця. Готувала я свою шкіру вже ось цим кремом, коли вмивалась. Це тональний крем від Evelyn Wonder Match. Взяла в дуже світлому відтінку 0,5. Я про нього багато чула. Світленький відтінок, як я і сказала. Ніби хороші на нього відгуки. Нам обіцяють Skin Absolute Perfection. Тут все російською. Хотіла вам зачитати просто, що написано. Ну тут, коротше, гіалуронова кислота, типу термальна вода, ідеальне покриття, все як зазвичай. Я знаю, що цей відтінок світлуватий для мене, але я потім буду додавати рум'яна та бронзер, і не буде така велика різниця врешті-решт. Біла смерть. Знаю, що ви думаєте. Я ще й консилера не взяла, тому я буду додавати більше просто тонального в ті місця, де я хочу більше покриття. Чи можна так робити? Я хази, люди. Ось ця зона навколо губ в мене зазвичай потребує найбільшого покриття. Додаю ще більше тональної основи сюди. Попри те, що цей відтінок... Ти що? Закрийся! Припрошую. Попри те, що цей відтінок занадто світлий для мене, мені здається, покриття круте. Шкіра виглядає нормально. Як я вже й казала, я не вийду з хати без брів. Нічого про нього не чула, не знаю. Все, що я знаю, це що в мене забагато вже тих олівців через ці відео, що я роблю постійно. В мене реально багато вже олівчиків для брів. Я буду скоро окреме відео про них робити. Отже, я взяла олівець, боже мій. Олівець у другому відтінку. Тут є щіточка, що дуже важливо для мене. І сам продукт розчісую. Заповню від початку до
кінчики. Хотіла спочатку казати, що навіть схоже на бенефіт, прости господи. Буду підчищати його тональною основою трошки, тому що я з ним навела грязюки. Чи то я сьогодні якось погано малюю брови, чи то він просто незрозуміло віддає пігмент. Він ніби тверденький, він ніби повинен окремі волоски малювати, а він в цей час робить просто якусь грязюку, незрозуміло кількість пігменту віддає. В мене не ідеальні брови, тобто їх може і неможливо якось ідеально промалювати, але це точно не найкращий олівець, який я використовувала, можливо, навіть один з найгірших. Ви там поки слідкуйте за тоном. Ми переходимо до палетки. От здається, що тут багато опцій, багато кольорів, але насправді я б не сказала, що тут можна розгулятися якось. З яскравих кольорів я тут бачу лише ось цей помаранчевий. Візьмемо ось цей жовтенько-золотий незрозумілий. Також ось цей зелений, заради якого я купила цю палетку. Помаранчевий, ну звісно. І який ще? Ну давайте ось цей, він здається матовий, якийсь більш-менш темний колір. Віддаємо на руку. Ось ці сатини, вони нікому не всралися. Чого їх всюди пхають? Сорі, я перепрошую, можливо комусь дуже подобаються сатини. Вау! Помаранчевий супер, якщо вам потрібен був помаранчевий, в цій палетці він нормальний. І цей темненький теж ніби нічого. Я б сказала, що в цій палетці є ті кольори, які зазвичай ти не зустрінеш в таких мас-маркет палетках. Можливо, тільки через це має сенс її купувати. В цілому вона нюдова, тому ми з нею щось спробуємо зробити більш-менш нюдове, щоб я вам показала, як її використовувати в звичайному житті. У мене тільки що впала палетка. Впала ще й мордою вниз. Розбилася чи не розбилася? Регулярна рубрика мого каналу «Тест на стійкість косметики». Давайте ось цей Soil верблюд, Camel, не знаю. Складку, він такий якийсь занадто теплий для мене, звісно. Але що поробиш? Мені, до речі, постійно пишуть, що в мене не охайні макіяжі. Хотілося б попередити, якщо ви прийшли сюди за охайними макіяжами, то ви прийшли не туди. Я взагалі не охайна людина по життю. А тут ви макіяжі хочете, щоб в мене були охайні. Власне, в нас помаранчеві повіки. Зупинятися не можна, беремо ось цей колір, щоб затемнити куточок. Я буду затемнювати не лише зовнішній куточок, але й внутрішній. Набираю ще пігменту і от сюди додаю. Коротше, два фактори, які треба враховувати. По-перше, в мене руки з дупи, а другий фактор – те, що вони матові дуже погано тушуються. Якщо ви бачите, скільки плям вони мені назалишали, то це капець. Все, зараз буду психувати. Без паніки! Давайте візьмемо щось ось таке і зробимо ось так. Не люблю сатини. Знаєте що? Я змию ось це зараз, що в мене є на очах, і будемо робити ще один нюдовий макіяж. Я не пожартувала. Зараз трішки додаю тонок. До речі, тон мені дуже подобається, класний. Мені от я подивилася в дзеркалі в ванній з нормальним освітленням, мені дуже сподобалось, як він виглядає на шкірі. Зробимо щось супер базове, супер нюдове. Беру ось цей відтінок, наношу його в куточок. Здається, цей відтінок працює вже трошки краще. Мені однозначно подобається більше, як вийшло з цим відтінком. Набираю цей світлий відтінок, підтушовую ним кордони. Відтінком Mine буду промальовувати собі невеличку стрілочку. Обережно, щоб нічого не посипалося. Невеличка стрілочка готова. От ніби багато всього тут, а обрати щось, щоб нанести, знаєте, всередину якусь блискучу штучку, тут нема такого. Пальцем беру відтінок Precious. Він теж з якимось зеленим відливом. Знову повертаюся до відтінка Love. Коротше, цей фіолетовий такий, рожевий. На нижню повіку. Добре, залишимо поки що так. Що можу сказати про цю палетку? Не беріть її, от що я можу вам сказати, за 120, скільки? 130 гривень, навіть за 130 гривень, не знаю, не бачу в ній сенсу, якщо вам тільки не потрібно з цією оливковою або помаранчевою, вони нормальні. У нас не одна. Також маємо палетку для контурингу та блашингу, та всього взагалі одразу від Glambi. Я не взяла пудру через те, що, коротше, цієї палетки два варіанти було. Перший ось цей, і тут замість хайлайтеру ось така пудра. Другий варіант був з тими самими кольорами, але замість пудри тут був хайлайтер. Але в нас є вже рідкий хайлайтер. О, до речі, ні, ми його після нанесемо, тому що потім, якщо ми його нанесемо, зараз ми його припудримо зверху, його не буде видно. Коротше,
спочатку буду припудрювати обличчя. О, дуже пилючно. На мене пензлик нападає. В теорії таку пудру треба наносити лише на ті зони, які ви хочете висвітлювати, тобто під очима, лоб, серединка носа. Але я залишки всюди наношу, тому що мені потрібно матуюче покриття. Набираю ось ці два кольори, хочу їх, певно, змішати і нанести обидва як бронзер. Можливо, просто через те, що в мене така біла тональна основа, мені здається, плямка. Ні, нормально, до речі, тушуються, не те, щоб погано. Колір, ну, я просто реально думаю, що це через те здається, що в мене така біла тональна основа. Хоча на носик, на шию обов'язково. І, звісно, рум'яна – моя найулюбленіша частина в макіяжі. Ну, дайте мені ще декілька секунд це все розтушувати. Здається, нічого, нормально. Тобто обличчя я не те, щоб не задоволена. Тональник взагалі тягне все. От реально, тональний супер. Ця палетка, я б не сказала, що погана. Обличчя мені сьогодні подобається. Га, чекайте. Це зараз може змінитися. В нас же ще хайлайтер рідкий. LCF, на знижках був... Ну нахер. Це що за фігня? Я перепрошую, сорі, так. Тихо, не ляпни мені тут. Давайте. Ой, ну... Натхне такою резиною трохи. Колір дуже темний для мене. Я беру пензлик, який я зазвичай використовую для хайлайтеру. Це нервовий сміх, якщо що. В чому тут проблема, можете ви запитати? Він дуже симпатично сяє, тобто в мене нема до цього претензій. Зараз я його дотушую пальчиками ще. Але коли я повертаю голову, ви можете точно бачити дуже темні сліди, типу тінь на обличчі. Ви його точно зараз бачите, тому що в ньому є пігмент. Цей пігмент затемний для моєї шкіри. Це не проблема продукту, це проблема підбору Це проблема підбору тону. А можна я так залишу? Можна навіть все тіло ним обмазати. Мені дуже приємно користуватися саме таким форматом. Можливо, якщо була помпа, це було б просто хайніше. Але я не можу сказати щось дуже погане про цей хайлайтер, якщо чесно, він сяє. Проблема тут просто в тому, що це не мій колір. Туш в мене Maybelline. Користувалася цією тушю просто 100 років назад. Прикольно пригадати, як це. Ми ж порівнювали усілякі туші, поки ходили по магазину. Я побачила, що в цілому її ціна 123 гривні за знижку. Це взагалі нормальна ціна для туші. Щоб ви розуміли, кого ви дивитесь. Не підписуйтесь, якщо ви не готові до цього трешу. Як можна було не втримати цю щіточку? Вона мені впала, перепачкала пів обличчя. Пишіть, як вам ефект від цієї туші. Мені здається, туші-туш. Намалювали-намалювала. Взагалі, як я вже і казала, не бачу великої різниці між тушами. Що дорогі, що дешеві. Вони майже завжди роблять одне й те саме. Пропоную перейти до олівчика. Можливо, ви хочете запитати, нафіга ти хайлайтер нанесла так сильно на губи? Я зазвичай його наношу, щоб, типу, був ефект збільшення губ, більше об'єму на верхній губі. Я взяла олівчик від Glambi. 110-му відтінку. Дівчата, не за знижкою. За знижкою там був якийсь малиновий колір, а нафіга нам малиновий? Ну, паче, цей 40 гривень щось коштував без знижки, я подумала, ну вже, вже десь знайдуться 40 гривень. Коричневий. Ваша улюблена рубрика Стефа мовчки малює губи. До речі, в цього олівчика ще йде така точилка. Прикольно, прикольно. Мені здається, це зручно. Цей олівчик трохи тхне таким, знаєте, деревом, дешевою косметикою. Але те, як він працює, виглядає, мені подобається. Очікувала на цей момент. Зараз, знаєте що, зараз в тренді карамельні губи. Коли коричневий олівчик і такий карамельний відтінок близько, зверху. Пахне знам. Реально карамель. Хана. Наносимо. Не липкий. Відтінок такий, доволі таки темний. Тобто блиск з доволі сильним пігментом. Я не дарма хотіла давно спробувати саме ці блиски. Реально класний. Точно буду ним користуватися. Чим я точно буду користуватися з цієї косметички? Ну, по-перше, це, звісно, тональна основа. Точно буду нею користуватися. Якщо ви бачите, тон в нас реально класний сьогодні. Сидить на обличчя супер. Можливо,
буду іноді користуватися ще цією палеткою для обличчя від Glambee. Просто через те, що вона дуже легка і вона мені більш буде зручна, ніж Smashbox, тому що Smashbox дуже важка. Вона реально важить пів кіло. Ніби я в торбу просто цеглини напхала. Буду використовувати цей олівчик від Glambee. Туш від Maybelline точно буду користуватися далі. Цей блиск, ну, дуже мені сподобався. Не знаю. Взагалі, певно, найулюбленіший мій продукт разом з цим тональним за цей огляд. А от чим я точно не буду користуватися? Цим хайлайтером та олівчиком для брів від LCF. Якщо олівчик для брів мені не підійшов, я відчуваю, що це трошки не моя, певно, формула. LCF лише через колір. Вочевидь, просто 0 з 10 сьогодні отримає ця палетка. Я б сказала, що я дарма її купила, просто треба було пошукати краще палетку. В наступних оглядах я не буду робити таку помилку. Але, вочевидь, це найгірший наш сьогодні. Отже, така в нас сьогодні була косметичка. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, свою вподобайку, тому що це впливає, виявляється, на те, як рекомендуються мої відео. Як тільки назбираємо з вами 30 тисяч переглядів на цьому відосі, я почну знімати другу частину цього експерименту. Будемо вже зменшувати суму. Може, і до сотки дійдемо, якщо будете гарно дивитися. Переходьте в мій інстаграм, в мій тік-ток. Завжди вас там чекаю. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па!